Я вам бажаю не втрачати натхнення. Я вам бажаю, щоб ви виправдали свій логотип, об'єднались заради України. Я не так. Ви йдіть, а інші до вас приєднаються, якщо ви будете робити правильні речі. З кожним годом ми будемо вчитися все більше і більше. Хотів, щоб наше політичне об'єднання в перспективі сформувало і почало працювати над доктриною повернення Криму. Я повернувся сюди з метою працювати тут. Який рік Олександр? Набрав 89 Слава Україні! З такою командою, з такими людьми, з такими планами, з такою структурою, з такими підходами ми просто приречені на успіх. Сила людей – партія, яка сформувала свій виборчий список на 100% із основних облич із застосуванням внутрішніх люстраційних процедур. Список кандидатів від партії «Сила людей» формувався шляхом проведення анонімного рейтингового голосування. До списку «Сили людей» разом із членами партії увійшли відомі експерти, серед яких один з авторів Конституції України – Віктор Мусіяка, заступник міністра оборони Ігор Кабаненко, урядовий уповноважений з питань етнонаціональної політики Геннадій Друзенко. У виборчому списку партії є й троє житомирян. Я, Мусіяка Віктор Лаврентійович, брав участь у розробці і прийнятті Конституції України. І сьогодні, коли створюється партія «Сила людей», я бачу на її знаметах гасла, які є якраз суттю держави Україна, яку ми заклали в Конституцію України, а саме людина, її життя, здоров'я, гідність, честь, недоторканність, як найвища соціальна цінність. Мені це імпонує, я підтримую силу людей. Сила людей на сьогоднішній день є першою в Україні політичною силою абсолютно нового європейського зразка. Це партія без політичного минулого, але з великим майбутнім. Її будують люди, а не олігархи. Жодної узурпації влади всередині партії. Сила людей сповідує ідеологію багатолідерності. Кожен її член впливає на будь-яке рішення. Спочатку їх було 5, через місяць – 30, сьогодні – кілька тисяч. Ми – брати Капранови. Чому ми підтримуємо ідею створення партії «Сила людей»? Тому що нам настогідло, що за кожною політичною партією обов'язково ховається вуха якогось олігарха, якогось грошового мішка. Ми переконані, що Україна – це не країна приватних партій, приватних територій. Феодалізм – це закінчився в 20 столітті. Тому ми хочемо, щоб з'явилася в Україні нарешті партія, яку створили люди, яку підтримують люди і яка таким чином відображає інтереси людей. І фінансують люди. І ваша робота в цій партії, ваша робота з цією партією починається з підписа. З підписа, який ви поставите за те, щоб партія з'явилася. І тоді наша сила об'єднається разом, і це буде сила нас, тобто сила людей. Один із ініціаторів створення «Сили людей» депутат обласної ради Дмитро Кропачов переконаний, що саме багатолідерна партія має стати не лише новою владою, а й основою громадянського суспільства. У «Силі людей» немає вождів. Саме це дозволяє уникнути одноосібного прийняття рішень і дає можливість кожному реалізувати себе у партії. Керівним органом є політична рада, членами якої є делегати від обласних організацій. Партія фінансується виключно за рахунок членських внесків, а структура «Сили людей» розбудовується знизу до гори, тобто з найнижчих ланок первинних осередків, які формують районні, міські та обласні організації.
Доброго дня. Я Денис Бродський. Я живу і працюю в Києві вже майже 20 років. І всі ці 20 років я пересвідчуюся, я фахівець з управління персоналом в великих вітчизняних та іноземних компаніях, що саме якість людей призводить організації або до успіху і розвитку, або до занепаду. І саме тому сьогодні я радий приєднатися до ініціативи створення нової політичної партії «Сила людей». Бо я впевнений, що Україні сьогодні потрібна партія, яка згуртує людей не довкола обличчя лідера, не довкола інтересу своїх спонсорів та олігархічних кланів, а довкола ідеї розвитку до розквітання української держави. Партії, яка зможе запропонувати своїм членам активну участь, активну дію, яка зможе прислуховуватися до їх думок та ініціатив, яка буде керуватися не інтересами політичної ради партії, а інтересами кожного її члена. Партія, яка буде просувати і розвивати людей, яких здатні змінювати цю країну. Я впевнений, що саме таким шляхом народяться нові лідери нашої держави. Я підтримую створення нової політичної партії «Сила людей». В центрі ідеології сили людей стоїть людина. Людина освічена, розвинена, вільна та відповідальна, що живе у достатку, є найвищою цінністю для політичної партії «Сила людей» та основною метою України. Розвинутої країни з громадянським суспільством та високим рівнем культури і духовності, сильної країни з міцною економікою, де впроваджуються інновації, справедливої країни, в якій влада для людей, а не люди для влади, самоврядної країни, в якій люди об'єднані в сильні громади на місцях і самостійно вирішують, як їм жити. Я Ігор Осташ, політик і дипломат. Українській політиці потрібна молода кров. І я сподіваюся, що «Сила людей» буде саме тією партією, яка збудована не за гроші олігархів і не під конкретного політика, а збудована знизу. І «Сила людей» приведе в українську політику нові імена. Солідарні та самодостатні люди впевнені у завтрашньому дні – основа країни. Нову якість політики можна забезпечити лише новою якістю політиків. Виховання та навчання нової політичної еліти – ось одне із пріоритетних завдань «Сили людей». Дмитро Кропачов, 34 роки. Народився, виріс та працює у Житомирі. Навчався у Житомирському державному технологічному університеті. Опісля закінчення вищого навчального закладу створив власне приватне підприємство. Любов до точних наук і винахідництва передалася Дмитру від батька. Одружений, має доньку Марію. Поки Дмитро не почав займатися політикою, я особисто нею не цікавилася. Але згодом зрозуміла, насправді ніхто з нас не стоїть осторонь від неї. Якщо ти не ходиш на вибори, значить хтось зробить вибір за тебе, розповідає дружина Олена, з якою Дмитро познайомився, коли вона одного дня поверталася з репетиції свого музичного гурту. Дружина Дмитра каже, що її чоловік буде гідним представником від Житомира у Верховній Раді. Дмитро Кропачов – наймолодший депутат обласної ради. Він постійно судиться з житомирськими ЖЕКами проти необґрунтованого підвищення тарифів на комунальні послуги. Бореться з депутатами в обласній раді за те, щоб кошти з обласного бюджету розподілялися прозоро та по-чесному. – Спочатку війни він разом з волонтерами їздить на схід і з рук в руки доставляє солдатам гуманітарну допомогу. Також Дмитро Кропачов створив центр волонтерської допомоги «Сила людей», який надає гуманітарну, фінансову та психологічну допомогу військовим. Шановні житомиряни, хочу представити вам партію «Сила людей». Ми 11-й номер в виборчому бюлетені, партія нова. Створилися ми буквально 2 місяці тому. Спочатку ми були громадською організацією. Нас було 5 людей. Це була така ініціатива створити щось абсолютно нове. Без залежності від олігархів. Щоб люди самі фінансували політичну партію. Коли політичну партію фінансують прості люди, прості громадяни, такі от як ми з вами, ми отримаємо депутатів, які пишуть закони для таких простих людей. Якщо партії фінансують олігархи, то і закони для олігархів. В січні 2013 року зібралося спочатку 5 людей, я був серед них, один із ініціаторів. Потім ми знайшли ще людей, нас було вже 30. Ми написали принципи та цінності, заради яких ми хочемо об'єднатися. Написали візію, як ми хочемо змінити Україну.
поїхали по всій Україні з презентаціями, презентували наші ідеї, наше бачення, нашу візію. І на сьогоднішній день нас вже 2000 людей, 2000 активних громадян, які вірять, що можна змінити Україну, не фінансуючи партію, не беручи грошей у олігархів, не беручи до лав своїх тих людей, які вже заплюмовані, депутатів, людей, які були народними депутатами, починаючи з 2004 року, голів обласних державних адміністрацій, членів Кабінету міністрів. А головне питання, яке задають і мені, і Дмитру, і всім нашим колегам, а хто ж є, так мовити, вождем і головний вашої партії? А я скажу і всім відповідаю про те, що, знаєте, у нас немає вождя. У нас є лідери, є люди, які готові брати і беруть на себе відповідальність. У нас є, керує нашою партією президія. Тобто від кожної області є представник в президію, і ці люди, незалежно від того, які там є питання, які є рішення, вони збираються і приймають спільно, ще раз нагадую, беруть спільно, приймають рішення, які сьогодні необхідні для розвитку нашої партії. До речі, в цьому плані я хотів би сказати, що ми є унікальні, тому що всі партії, майже там 99% партій, вони створені однією людиною або під якусь одну людину. І ця людина вирішує, а в якому напрямку буде рухатись партія, які рішення буде приймати партія, за які закони треба голосувати, за які не голосувати, з ким об'єднуватись або з ким не об'єднуватись. Знаєте, мені страшно подумати, що, наприклад, ця людина може в якийсь певний час змінити свою позицію. Тому у нас прийнято рішення, наша партія, це в цьому ще розкажу, унікальна, про те, що у нас немає вождів. У нас є президія партії, яка збирається, яка спільно приймає рішення, яка спільно думає про розвиток цієї партії, і ми вважаємо, що саме майбутнє за такими партіями, які сьогодні, знаєте, є багато лідерними, і саме лідери знизу, тобто побудова партії знизу вверх, лідери знизу, які досягають певного рівня, приймають рішення по розвитку партії. Ми створили партію, не купивши, не перейменувавши її. Ми створили політичну силу, політичну партію шляхом збору підписів. Тобто ми з вами створили. Ми зібрали 11 тисяч підписів з усіх регіонів України. Це нонсенс в політиках України. Такого я ж за свою історію я не бачив і не можу згадати. Сьогодні, навіть коли окупований Крим, нам прийшлося їхати і збирати підписи в Криму. Ми зібрали 11 тисяч підписів, ми це зробили, зареєстрували партію, і зараз ми можемо приймати участь у виборах. Хотів би ще додати про те, що наша партія є, можна сказати, прикладом демократії, яка сьогодні повинна бути в нашій державі. Чому я можу це стверджувати? А скажу так, що, от, наприклад, я особисто на виборах Верховну Раду 2014 року займаю 10-ту позицію в списку партії. Як я став 10-й? Тобто от багато хто навіть з моїх колег питають, а чому 10-й? Як так? Всі думають, що це ж, напевно, за гроші якось так купувалось. Наша партія взагалі жодного не було навіть такої розмови про те, щоб хтось платив гроші за якусь посаду або за якусь позицію. У нас це відбувалось дуже демократично. У нас відбувся з'їзд партії. На з'їзд партії приїхало 103 делегата. З цих 103 делегата 34 людини, які прийняли рішення балотуватися в Верховну Раду, бути депутатами Верховної Ради по списку партії. І ми роздрукували 103 бюлетеня, в якому кожен делегат напроти прізвища ставив галочку. Тобто людина, яка набрала найбільшу кількість галочок, вона зайняла першу позицію, потім друга, третя, четверта, п'ята. От так повинні будуватись насправді, і так повинні створювати списки кожної партії. Незалежно від того, хто скільки дав грошей, а залежно від рейтингу людини саме в цій партії, від її активності, від її позиції, від її того, скільки вона і як долучилася до цієї партії своїм часом, своїм трудом, своєю працею. От так будуються, так повинні будуватись списки
в партіях. От ми є прикладом сьогодні, коли я це розказую своїм колегам, багато хто не вірить, кажуть, що це, ну, такого в Україні неможливо бути. А я кажу, що можливо і таке повинно бути. В списку партії у нас зареєстровано 43% жінок. Ми партія, яка на сьогоднішній день одна з найбільш представлена жіноча. Є така громадська організація «Опора». На сьогоднішній день ця громадська організація робила рейтинг. І ми на другому місці, у нас 43%. Згідно закону України про політичні партії, партіям взагалі треба, щоб були представлені не менше 30% жінок. Тобто ми цю норму закону виконали. Шановні житомиряни, я хотів би сказати про те, що ми нові, ми зовсім інші. Ми бачимо дійсно демократичну державу з європейськими цінностями. Ми хочемо розвивати нашу державу, ми хочемо брати відповідальність на себе за розвиток нашої держави. Основна частина наших членів партії – це молоді люди. І ми сьогодні запрошуємо всіх інших молодих людей, які небайдужі до нашої країни, долучатись до нашої партії. І я впевнений, що саме за нашою партією є майбутнє. І ми справимось, ми зробимо все, щоб наша країна була кращою.